Ви чули, що було старим наказане? Не клянись неправдою око ім'я своє перед Господом, я кожен крестись зо всім. А я не на престол Божий, ні землею, ні жовніхи Отце, ні Єрусалимом, місто царя великого, не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки не можеш чинити білою і чорною. Ваш слухай буде так, ні, що більше на це тебе лукавого. Чуєш, сказано, око за око до зуба, я вам кажу, не противити злом, коли ви вдарите того правочку, то і писав мене другу. Хочете без вас забрати сорочку, то і дай плаща йому. Хто силу тебе буде порожній на милі одну, десь навіть дві. Просто туди, а як хто хоче позичити тебе, не дверця від нього. Чи позичити тебе, не дверця від нього. Чули ж сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх. Слухайте тих, хто вас проклинає, добре тим, хто ненавидить вас, моліться тих, хто вас переслідує. Щоб бути синами Отця вашого, що найбільшим, склад сонця, називаємо добрим, дощ посилає неправедним, неправедним. Коли ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте, ми саме такі роблять, коли вітають тільки братів своїх, що ж спливо роблять, чи погано, чи не так, тож будьте досконалі, сконали Отець ваш Небесний. Старіться вселятися в милості, тому що бачили вас. А кніти не матиме нагороди від Отця вашого, що на небі. Тож коли чиниш ти милостиню, все моє перед себе, хто робить лицемір, постанов та вулиці, що бачили люди. Праві браті кажу вам, не мають вже нагороду свою. Ти коли чиниш милостиню, на тебе ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємно була твоя милостиня, те, що бачите таємно, дасть твоє явно. Як молодість, не будете такі лицеміри, щоб доставати молитися, постанови та мерхець, що бачили люди. Праві кажу вам, не мають вже нагороду свою. Коли молишся, лісу, племір, що не зачини свої двері, помилися оце, щоб тайні, те, що бачите таємно, дасть твоє явно. Молодість не показує зайві погане, бо думають, вони будуть висловлені на своє велемовство. Тож не подобляється їм, знає Отець ваш Небесний, чого потребує, що раніше ваше прохання. Лиш моліться отак. Отче наш, що ваш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі. Тим на щодень нам сьогодні, простим довги наші, ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас проповнення, але визвав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, слава по віки. Амінь. Кляню просто пророхи їхні, допрості вам, ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, Отець ваш Небесний просить вам пророків ваших. Аж пост не бути сумні, бо ті лицеміри, вони безмінять обличчя свої, що бачили люди, що пофіг вони. Та правді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. Ти коли постиш, намасти свою голову, це своє миюче, пост свого не вияв людям. Оце своїм, що в тайні, те, що бачите ємні, дасть тобі явно. Скарби собі на землі, не щеміть та рішати, злодії підкопця крадають. Лежить скарби на небі, мені жак не нищити, злодії одних не підкопця, не крадуть. Буде скарб там, де серце твоє. Око то свій тіло, око то буде здорове, то тіло буде світле, коли твоє око лихе було, тіло буде темне. Тож коли світло, що тобі є темрява, то кажеш, що велика темрява. Ніхто вам потім служити не може, воно зненавидить, або робити, або триматися одного, другого снехту, не можете Богу служити і мамоні. Через тим кажу, не ріться про час, ви кажете, що ми доїсти, що ми пити, ні про тіло своє, що ми додягнемось. Що тим більше від її життя і від одягу тіла, полянь атаки небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні. Те ж Небесний Отець їх годує, чи ж ви не платите ніж за них. Той з вас, коли журиться, зможе за зросту ліктя одного. Відпроводять, що клопочете, сплянь полі ділей зростають, вони не шиють, не бредуть. Говоримо, що сам Соломон у цій славі свій не вдягся, отак і вона з них. Коли Бог полює траву, що сьогодні ось, а завтра печки дається, Бог так затягає, і краще затягне на вас, маловірні. Що там кажу, не риться про час, ви кажуть, що воно їсти, що напити, ні про тіло своє, що ми затягнемось. Про все то погане шукають, але знаєте, ваш Небесне, що все то ви потребуєте. Але перше царство Боже, правда, і все це не вдасться. Тож не журиться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе турбується. Досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, що вас не судили. Бо яким судом судити будуть, таким же осудять і вас. Якої міри будете мірити, такої відміряють і вам. Що ось і брат твій заскалу бачиш, колоди у власному оці не чуєш. Як скажеш до брата свого, дай я вийму заскалу з ока твого, коли він колода у власному оці. Це міра, вийми першу колоду з власного ока, а потім бачиш, вийняти заскалу з ока брата твого. Не кидайте святого пса, не розпайте перел своїх перед свинями, що вони не розпитали їх ногами своїм, вернувшись, не розшматували і вас. Просіть будемо, дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожен, хто просто держить, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. У вас є людина, що подасть саме сильне каменя, коли хліба просите він. Коли рибу просите, він подасть йому гадину. Тож, як вибувши з літа, треба добре дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний дасть добро тим, хто проситиме в нього. Що тільки бажаєте, щоб вчинили вам люди, те саме чиніть ви, бо в цьому закони пророки. Ходиш з ним в ритмі. Посторі ворот широко дорожче, де до погибелі, не багато ходять.
Сніть Євротовська дорожча буде до життя і мало таких ж нагодь її. Дивіться, пошик пророки, що приходять до вас туди живечі, всередині вовки. По їхніх водах ви знаєте їх. Хіба виноград на тернині збирають, а фіз будь-яків. Про кожне дерево добре, плід добрі, дерево зле, плід лихі. Не може дерево добре від плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Всяке ж дерево, що добре плоду не родить, зрубить, з того нікуди дається, тож по їхніх плодах ви знаєте їх. Не кожен каже мене, Господи, Господи, від Царства Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. А прийде до мене того дня і скажуть, Господи, Господи, хіба не м'ям то ми прокували, хіба не м'ям тим демонів ми вганяли, хіба не м'ям тим чудо велике творили, і малошую тоді, ніколи на вас. Ідь мене всі, хто чинить беззаконня. Тож бо той чоловік, що слухає цих слів та виконує їх, потім чоловіка розумного, що звідін зубом на камені. Вони злив, родилися річки, борі знялася, ні кинулась, він не впав, на камені був заснований. Той чоловік, що слухає цих слів, їх не виконує, їм чоловіка не бачно, звідін зубом на піску. Лина злив, родилися річки, борі знялася, ні кинулась, не впав, велика була та руїна його. Ну, скажіть слово для бившого Радянського Союзу. Слава Богу, значить. Нехай буде Отцю все благому хвала, Господня любов нас від смерті спасла. Алелуя, честь і слава, алелуя вовік. Алелуя, честь і слава, Бог з нами, амінь. Бог любить лілії в полях, де річенька тече. Коли він любить квіточки, він любить і мене. Так любить Бог, я знаю, любить він. Лілії маленьких любить Бог, і діточок, і пташечок, він любить і мене. Господь пастир мій, я ніякої стачі не матиму, він покоїть мене на зелених луговиськах, водить мене до води тихої, підкріпляє душу мою, веде мене стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долину смертної тіні, не забоюсь злабити зі мною. Твій жезл, твій посох, вони заспокоїть мене. Ти приготував для мене трапезу при виді моїх ворогів, намастив оливою голову мою, чаша моя то надвір пиття. Так милість і благость буде супроводжувати мене всі дні мого життя, і прибуду в домі Господню повік. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Святого Духа. Со всіма нами глобально святими, амінь, братями і сестри матерями. Згадується російська Біблія на столі круглому в Україні, в Радянському Союзі. Перепльот баба Ліза робила. Саме інститут теж, дяка Богу. Тут була Біблія раніше, де гора. Теж все воно, як інтересно, співпадається. Ми від Біблії до Біблії. Ще й Zion Bible Institute дається мені на долю. Слава Богу, не віддавайте злом за зло. Любіть своїх ворогів.